Івано-Франківська облдержадміністрація першою в Україні долучилася до глобального договору ООН. Це принципи щодо дотримання прав людини, праці, охорони навколишнього середовища. Ініціатива відкриває додаткові можливості для залучення грантових коштів. Івано-Франківська ОДА – одна із 9 000 підписантів цієї угоди. Глобальний договір ООН, спрямований на посилення соціальної відповідальності бізнесу, вирішення проблем глобалізації та створення стабільної економіки. Між тим, обласна влада переймається подальшим працевлаштуванням людей, звільнених в ході реформи децентралізації РДА. З-поміж 500 осіб понад 200 звернулися в обласний центр зайнятості. Наразі у кваліфікованих кадрах мають небайку потребу об'єднані територіальні громади. Це чудовий трудовий ресурс, середній вік 41 років, середній стаж 11 років, підготовлені, навчені, повні сили, енергії, люди, державні службовці, які за 11 років точно знають, як працює правильна бюрократія. Впевнений ще раз в тому, що це якраз ті працівники і трудівники, які роблять роботу, яку має робити відповідно там державна служба, яку мають робити місцеве самоврядування. Це теж важливі показники для трудового ресурсу, який міг би бути дуже ефективно задіяним в роботі об'єднаних територіальних громад.